Ігрові та пізнавальні програми, а також майстер-класи та екскурсії – це порядок денний у вінницьких пришкільних таборах. Вони вже розпочали свою роботу на базі більш як 20 навчальних закладів. Там цього літа мають відпочити майже 4,5 тисячі школярів. Наразі місцева влада ламає голову, де оздоровити 200 дітей, позбавлених батьківського піклування, які раніше їздили до Криму. Оксана Святенко знає більше. На дворі канікули, а у третій школі так само гамірно. Це стартувала табірна зміна. У яскравих краватках, які символізують загін, капітошки завзято вивчають табірну пісню. Хоча і кабінети, і вчителі ті самі, та різницю між відпочинком та навчальними буднями діти помітили одразу. Це не школа, це ігровий дім. Тут всі бігають, граються. Навіть на цьому, коли ми вчимо пісні, дозволяють гратися на телефонах, щось малювати. Ми гуляємо, ми там не сидимо, як на уроках, не пишемо щось там, не робимо, як нам задають домашні завдання, а ми веселимося кожен день. В лагері дуже весело, всі такі рухливі, а в школі тільки на мережі можна погратися. Хто грається, а хто і на канікулах мозок тренує. Нам подобається грати в шахмати, бо вони нас навчають розуму. У таборі день розписаний похвилинно. Ігри, конкурси, різноманітні майстер-класи, пізнавальні бесіди, екскурсії і навіть похід в аквапарк. Все це для малечі безкоштовно. Щоправда, є заходи, які оплачують батьки. Про це з ними домовляються заздалегідь на загальних зборах. Вони не просто згодні, вони всіма руками за, тому що досить такі величезні знижки і та сама виставка метеликів, які батькам би обійшлася в 50 гривень з дитиною, нам обійдеться вона в 10 гривень. Тому у нас запланована і виставка, відвідування виставки метеликів, і відвідування тераріуму, і боулінг, і кімната ілюзій, і дуже багато таких цікавих міроприємств, які, ми сподіваємося, залишаться в пам'яті дітей. Табори цьогоріч облаштували у 22 школах. Оздоровити там планують 4,5 тисячі молодших школярів. Це на 300 більше, ніж минулоріч. Минулому році у нас було 4200 дітей. Ми побачили, що є ще попит на 300 дітей. Ми в цьому році за ініціативу міського голови додали 300 дітей. Таким чином, виходить, 4,5 тисячі. І по завершенню зміни ми будемо мати кількість тих дітей, які хотіли б ще оздоровитись, і будемо планувати на наступний рік, щоб збільшити кількість дітей. Наразі вирішується питання, де відпочиватимуть діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, які щороку безкоштовно оздоровлювались у кримських таборах. Як альтернативу розглядають Карпати. Загалом на оздоровлення дітей мерія виділила 1,5 мільйона гривень. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».